Дивитися разом із телевізійними новинами Миколаївщини. Почнемо ранковий блок новин на телеканалі «Миколаїв». Доброго ранку і хорошого всім дня. У студії працює Тетяна Філіпова. Переходимо до основного змісту випуску. Відбулася перша зустріч претендентів на посаду ректора Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського з трудовим колективом та студентами. В актовій залі вишу кандидати ділилися своїми планами розвитку навчального закладу та відповідали на питання присутніх. Претендентів на посаду семеро, шестеро з них працюють у Сухомлинці. Серед них – діючий ректор університету. 15 травня нового ректора визначать таємним голосуванням. Участь у волевиявленні візьмуть 460 осіб. Від кожного кандидата – по два наглядача. У голосуванні братимуть участь також і студенти. На даний момент у нас є сформовані списки, хто буде голосувати, і є сформовані списки делегатів. Тобто, знову ж таки, це буде все таємним голосуванням проходити. 75% – це викладачі загальної суми, і не менше, ніж 15% – це студенти, і до 10% – це штатні працівники, які не є науково-педагогічними, педагогічними працівниками. Це норма, яку встановила і затверджено постановою Кабінету Міністрів номер 726. Запобіжний захід для підозрюваного в отриманні хабара голови Кривоозерської райдержадміністрації Олексія Мірошниченка змінено на більш м'який. Особисте зобов'язання замість нічного домашнього арешту, під яким він перебував майже 3 місяці. Клопотання сторін захисту і обвинувачення розглядав Первомайський міськрайонний суд. Олексій Мірошниченко, пояснюючи суть клопотання про пом'якшення запобіжного заходу відносно себе, наголосив на своїй невинуватості і припустив замовленість дій правоохоронців. Насправді цю справу оцінюю як замовлення або адміністративне, або навіть фінансове, що хтось з працівників правоохоронних органів отримав хабар і вирішив створити певне підстави для звільнення голови адміністрації. З цієї ситуації була продумана певна спецоперація, підіслана правопрактик, який підставив моїх підлеглих і, відповідно, намагався підставити мене. А після затримання Олексія Мірошниченка протягом 3 днів умовляли написати заяву про звільнення з посади. Пізніше прокуратура вимагала помістити його до слідчого ізолятора. Суд виніс інше рішення, і з 12 лютого підозрюваний перебував під нічним домашнім арештом. З 22 години до 5:30 він мав знаходитися за місцем проживання разом з неповнолітньою дочкою у Миколаєві у власній квартирі, а протягом робочого дня виконувати службові обов'язки голови Кривоозерської райдержадміністрації. Кожного буднього дня проїжджав понад 200 кілометрів в один бік і стільки ж назад. Водночас, на цьому знову наголосили представники захисту, за період нічного домашнього арешту по відношенню до підозрюваного не було здійснено жодної слідчої дії. У свою чергу прокурор наголосив, існують ризики, що підозрюваний, перебуваючи на волі, може переховуватись від органів досудового розслідування та суду, впливати на свідків та інших підозрюваних. Обставини, що підтверджують наявність вище вказаних ризиків, є те, що Мірошниченко підозрює вчинення тяжкого злочину, за яким передбачено покарання вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Також прокурор зазначив, що необхідно завершити низку слідчих заходів, а клопотання про пом'якшення запобіжного заходу представник обвинувачення назвав фактом, що підтверджує визнання підозрюваним своєї вини. Інша сторона і суддя з ним не погодились. Якщо ви подаєте клопотання про зміну запобіжного заходу на більш м'який, то ви тоді визнаєте той факт, що є обґрунтоване підозрювання. Прокурор, це ваша вольна трактовка. Ні, клопотання це вказано, шановний суд. Обґрунтована підозра, мені головне те, що він говорив в судовому засіданні. Він ще не разу не сказав про те, що він вважає себе якимось чином причетним до будь-яких злочинів. Це я точно чув. Адвокат наполягає на безпідставності звинувачення. У Мірошниченка в кабінеті жодним чином, ніяким чином не вилучалось ні те злощасне кожне крісло, ні грошей, нічого взагалі, пустота. Ноль мильний пузир і блеф. Отак я бачу, як захисник, докази у цій справі. Адвокат констатував порушення процедури представниками звинувачення. Їх клопотання щодо подовження нічного домашнього арешту було подане до суду пізніше передбаченого терміну. Також адвокат повідомив, що Управління Служби безпеки України у Миколаївській області веде досудове розслідування грубих порушень права Олексія Мірошниченка на захист. Після нетривалої перерви суддя оголосив позитивну для сторони захисту ухвалу.
запитання Мірошниченка про зміну запобіжного заходу з домашнього арешту на особисте зобов'язання задовольнити, змінити підозрюваного кримінальне провадження 42/17/15/16/19/21/Мірошниченка з домашнього арешту на особисте зобов'язання. Зобов'язати Мірошниченка Олексія Володимировича перебувати за кожною вимогою до слідчого або до суду в межах надзвичайного кримінального провадження, а також покласти на нього строк на 2 місяці. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Скандальному Олексію Казимирову двічі викликали швидку у Миколаївський СІЗО. 5 травня суддя Центрального районного суду Світлана Скрипченко відправила Казимирова під арешт з можливістю внесення застави у розмірі 650 тисяч гривень. Після виходу із залу засідань Казимирову нібито стало погано, і він втратив свідомість. Лікарі швидкої медичної допомоги зазначили, показань для госпіталізації немає. Обвинувачений симулював стан поганого самопочуття. На сьогодні застава за Олексія Казимирова не внесена. Поки це все. Перша на сьогодні добірка новин вичерпана. Побачимось незабаром о 8-й годині. Дочекайтеся.